Саме 14 грудня 1986 року було прийнято акт про здачу всіх захисних споруд над зруйнованим 4-м енергоблоком. Саркофаг був зданий кількома днями раніше. День встановлено указом президента від 10 листопада 2006 року. І зараз у нас на зв'язку Владислав Храпачевський, супроводжуючий гід у Чорнобильську зону відчуження. Доброго ранку. Добрий ранок. Дякую, що ви приєдналися до нас. Дуже хочете дізнатися, що собою зараз являє Чорнобиль. Розкажіть, будь ласка. Я би сказав так, це така трьохкомпонентна структура. Перш за все, це робоче місце, де проводиться багато роду робіт. Перш за все, це робота з радіоактивним сміттям, з радіоактивними відходами. По-друге, це туристична зона. Тобто місця, куди їздять люди, де люди дізнаються про Чорнобиль, про історію. Ну і третій компонент – це природа, звісно. Це відновлення, це заповідна зона. А кажуть, що природа повністю відновилася. Зараз там просто величезна кількість тварин, рослин, тих тварин, що раніше там навіть і не були, що це дійсно став заповідник. Ну, дивіться, по-перше, заповідником офіційно наша Чорнобильська зона в Україні, вона була стала, сказав би так, в 2016 році, тобто його затвердили, але неофіційно він там був завжди, бо це Полісся. Тварини так, з'явилося дуже багато рідкісних тварин, це, наприклад, рись, це дикий кіт, ну і, наприклад, тих же коней Пржевальського завезли в 98-му. І що, дивіться, відбувається з природою, коли зменшується вплив людини? Це, мабуть, відбувається через те, що дійсно зменшується... Це найкращий приклад. Ми природі не потрібні. І вона робить це сама. Ну, тобто, навіть без людського впливу це набагато швидше проходить і просто природі легше. А як щодо радіоактивного фону? Він зменшився. Штука в тому, що дуже багато короткоживучих радіонуклідів, вони зникли. Ну, наприклад, 131 йод. От, є, звісно, ще ті радіонукліди, які досі несуть великі впливи, будуть ще нести дуже-дуже багато років, але дуже, наприклад, якщо ми говоримо про основні частини туристичні маршрути, то ситуація досить непогана. До речі, щодо туристичних маршрутів, популярними стали екскурсії в це місце. Чи не шкодить це відвідувачам і чи не шкодить це природі, що ще в процесі відновлення? Перш за все хочу сказати, що для відвідувачів, якщо виконувати всі правила, слухати гіда, це не шкодить. Дивіться, кожен відвідувач, він проходить як дозиметричний контроль, так і дозовий контроль. Тобто дозу, яку людина отримує, її контролюють за допомогою накопичувача, який турист носить на протязі усього дня. На рахунок природи. Якщо, знову ж таки, гід відповідальний, то це не буде шкодити, оскільки, по-перше, є смітники, щоб не викидати сміття. По-друге, зараз впроваджується будівництво туалетів, ну і так далі. Тобто, власне кажучи, я вам скажу чесно, природа в тих місцях, де ведуться якісь там роботи або той самий туризм, ну, якщо ми кажемо про тварин, вони не дуже сильно виходять, але є можливість зустріти там лося, коней Пржевальського чи лиса. Тобто це дуже сильно залежить від місця. Скажіть, будь ласка, ви проводите ці екскурсії. Що головного може винести людина, яка побуває саме в цій зоні? В емоційному, психологічному, я не знаю, в якому ще може бути плані. Це дуже сильно залежить від самої людини і сприйняття. Є люди, які сприймають це місце як мертве. В мене траплялися випадки, коли людині просто ставало погано, але це дуже велика рідкість. Більш за все, це людина отримує дуже сильно емоційне навантаження, але в тому сенсі переосмислення, я би сказав. І воно приходить десь, через день-два, мабуть, після відвідування. Тобто людині потрібно це все переварити.
А з приводу того, що людина може ще отримати, ну це перш за все гарний урок того, що потрібно дуже багато уваги приділяти безпеці. Безпеці на будь-якому виробництві і ну, не слід бути забезпеченими. Ну, тобто бути впевненим на 100%, що завжди все буде добре. І не бути самовпевненими, так? І не бути самовпевненим, точно, дякую. А скажіть, будь ласка, чи може ви знаєте, чи є така інформація за розрахунками, коли можна сказати, що Чорнобиль відновився від катастрофи? Ну, дивіться, якщо поїхати в Чорнобильську зону сьогодні, то ви побачите, що вона вже відновилася. Ну, тобто, якщо ми кажемо про природу, зелені насадження, тварин. Для людини це місце воно буде закритим. І закритим на досить довгому протязі часу. Це перш за все пов'язано з терміном живучості радіонуклідів. Ну, тобто напіврозпад плутонію триває близько 24 тисяч років. За даними вчених, потрібно хоча б 10 таких періодів напіврозпаду, щоб плутоній втратив свою силу. Але ж далі йде перетворення за ланцюгом реакції, і наступний елемент теж може виявитися радіоактивним. Тобто це є не гарантія. Це ще дуже довго і навіть не для нашого покоління, на жаль. Але ж там мешкають люди, так? Там і залишилися люди, які не виїхали. Я знаю, що повертаються колишні чорнобильці додому. Ну, дивіться, давайте так казати, офіційно самопоселенців або поверненців, це вже як хто називає, тобто ті люди, вони могли повертатися до 94-го року. Це офіційно, коли час, до якого був відкритий список поверненців, тобто коли люди могли повертатися. І наразі їх сьогодні проживає близько 100 людей, тому що насправді люди дуже старі, вони середній вік, який вони зараз мають, складає десь 85+. Ну, тобто люди дуже-дуже старі. На рахунок повертаються, найкращий спосіб, як вони самі казали, що повернутися, якщо не можна на офіційній основі, це працювати, влаштуватися працівником з зони відчуження. І тоді їм видають гуртожиток у місті Чорнобилі, і вони собі живуть. Ви знаєте, я слухаю вас, я чула і раніше, що ті мешканці, які раніше повернулися, ще поки були відкриті списки, які мешкають там, це 85+. І коли чуєш про цей вік, складається таке враження, що радіація впливає якимось гарним чином, що люди так довго живуть у таких складних умовах і до такого віку доживають. Ви знаєте, як вони самі кажуть, це не радіація. Це перш за все те, що вони повернулися додому, до рідної землі. Ну, тобто психологічно-емоційний стан був більш стабільним. Плюс я скажу, що радіація далеко не перший фактор, який вплине на ваше життя і здоров'я. А якість повітря і води, яку ви, власне кажучи, вживаємо в місті, то воно дуже сильно впливає. І вони живуть там на абсолютно чистому повітрі. От в чому штука. На рахунок вирощування. Ну, наприклад, самосели, вони, по-перше, навіть свої 85+, ще мають сили вирощувати щось на своїх городах. 2 рази на рік вони проходять обов'язкове обстеження, тобто за їх здоров'ям слідкують. Але ви також повинні розуміти, що, наприклад, прав на землю, на якій вони проживають, і там реєстрації як громадянин міста Чорнобиля вони не мають. У них саме статус самопоселенців. А живуть вони чисто з городів? Нічому, не тільки. Вони спокійно собі можуть виїжджати до міста. Наприклад, там найближче це Іванків. Якщо ми кажемо саме про чорнобильців, бо є ще люди, які живуть по селах. І вони собі купують продукти, отримують пенсії. У багатьох діти, вони живуть за зоною відчуження, приїздять щоб провідати їх. У кожного самосела є на КПП список з 10 людей, які можуть їх відвідати майже без перешкод. Там є певні часові проміжки, але загалом можна спокійно приїхати, якщо там є людина в списку, даєте паспорт, на вас оформлюють в'їзний квиток з певними обмеженнями і все.
Зрозуміло вас. Дякую. Дякую, що ви з нами були цим ранком. Цікаво було почути про те, як живе зараз Чорнобиль, як живеться у зоні відчуження. Можемо запропонувати тим, хто цікавиться цією темою, обов'язково побувати у цьому місці, але, звісно, з гідом і, звісно, дотримуючись усіх правил. З вами ми будемо прощатися, а у програмі будемо рухатися далі.